Параграф 5. Великі географічні відкриття. З кінця 15 до середини XVII століть було знайдено найбільше визначних географічних відкриттів в Істроїлії людства. Цей період називають добою великих географічних відкриттів. Сприяв цьому розвиток у Європі ремесел, торгівлі та науки. Для морських експедицій почали будувати нові, достатньо надійні для далеких плавань, вітрильні судна, каравели. У цей час одосконалили компас і морські карти. Тим часом уяву європейців розбурхували розповіді мандрівників про незліченні багатства країн Сходу. Золото, слонову кістку, прянощі та інші товари, що продавали арабські купці на базарах Північної Африки, доставляли караванами з відділених районів Африки та Індії. Відомі на той час сухопутні дороги на схід були вкрай небезпечні, це спонукало європейців розвідувати шляхи морем. Португальці на той час плавали уздовж західного узбережжя Африки, просуваючи щоразу далі і далі на південь. Першим, кому вдалося досягти південного краю Африки, був португалець Бартоломео Діаш. Пливти далі Індійським океаном моряки відмовились, оскільки дуже стомились від кількомісячного плавання. Тому Діаш був змушений повернути назад. Відкритий Діашем Південно-Західний край Африки було названо Мисом доброї надії, надії на те, що незабаром буде відкрито шлях до Індії. Справу Діаша вдалося завершити його земляку Васко Дагамі, мореплавець обігнув південний край Африки і, рухаючись далі уздовж східних берегів, за три тижні пройшов Індійський океан. Наприкінці 15 століття португальські кораблі причалили до узбережжя Індії. Морський шлях до неї було відкрито. У той час Іспанія також намагалася знайти морський шлях до Індії. Мореплавець Христофор Колумб запропонував іспанському королю свій сміливий проєкт. Переконаний у кулястості Землі, він вважав, що рухаючись на захід через Атлантичний океан, а не на схід, можна також досягти Індії. У 1492 році експедиція Колумба вирушила в плавання. За місяць мореплавці перетнули Атлантичний океан і побачили острови Центральної Америки. Колумб був переконаний, що дістався з Східного краю Азії. Індія зовсім близько, тому він наказав на відтвор нововідкриті острови Вест-Індія, Західна Індія, а місцеве населення індійцями. Ні його освіта, ні досвід мореплавця, ні карти тих часів не давали можливості навіть уявити, що на просторах Атлантичного океану могли бути величезні материки, тому в розрахунки Колумба крилася помилка. Ще тричі після цього вирушав Колумб з експедиціями до нових земель. Він відкривав багато островів і північне узбережжя Південної Америки. Проте до кінця своїх днів Колумб вважав, що відвідав Азію. Історія виявилась несправедливою до Колумба. Відкритий ним материк дістав назву від імені іншого мореплавця італійця Амеріго Веспуччі. Він також плавав до Америки у той самий час, що і Колумб, проте Веспуччі зрозумів, що перебуває не в Азії, а на інших невідомих землях. Він назвав їх Новим світом, світом, що дуже відрізнявся за своїм географічним положенням і культурою від відомого європейця. Слави Веспуччі принесли його листи на батьківщину, у яких він майстерно описав побачення, а також карти нових земель. Згодом. Картографи назвали нові матеріки ім'ям Амеріго, а Колумбію стала називатися лише одна з країн Південної Америки. І тільки в 19 столітті відкриття Колумбом Америки найважливіша подія доби великих географічних відкриттів. Вона мала далекосяжні географічні наслідки. Це була зустріч двох світів старого і нового. Із 1492 року дві півкулі дві половини землі стали єдиним цілим. Коли з'ясувалося, що відкриті колубом землі не мають нічого спільного з Індією, Іспанія спорядила наступну експедицію її очолив португалець Фернан Магелан. Кінцева мета була досить практичною дістатися островів Прянощів, що поблизу берегів Південно-Східної Азії. Магелан, як і Колумб, хотів досягти їх новим західним шляхом. Експедиція вирушила в плавання в 1519 році. Мореплавці пливли вздовж східного узбережжя Південної Америки, шукаючи прохід з Атлантичного океану в Тихий. Магелану. Коштувала великих зусиль знайти протоку, пізніше її назвали Магелановою. Майже чотири місяці кораблі пливли по нескінченній воді найбільшого на землі океану. Він був спокійним, обійшлося без жодної бурі, тому Магелан назвав його Тихим океаном. Проте плавання, що тривало без харчів і води, було дуже виснажливим. Довгоочікувана земля. Філіппінські острови не стали для моряків щасливим перепочинком. Там Магелан і багато його товаришів загинули в сутичі з тубільцями. Завершив експедицію соратник Магелана Хуан Лькано, він подолав Індійський океан, обігнув Африку з півдня і повернувся до Іспанії в 1522 році. Втрати були великими. Із п'яти каравел залишилася тільки одна. З красномовною назвою Вікторія Перемога. Із 265 мандрівників додому повернулося лише 18. Так, так майже за три роки було здійснено перше, ново... перше навколишнє світне плавання. Воно стало визначною подією 16 століття. Експедиція, що вирушила на захід, повернулася зі Сходу. Європейці вперше перетнули Тихий океан. Було встановлено, що всі океани сполучаються між собою, утворюючи єдиний водний простір. З'ясувалося, що вода займає більшу частину поверхні землі. У далеких плаваннях європейці зібрали чимало нових географічних відомостей, на картах того часу почали вимальовуватися сучасні обриси матеріків. Запам'ятайте, Доба великих географічних відкриттів 15-17 століття дала поштовх активному розвитку наук і вивченню землі. Бартоломео Діаш і Васко да Гама у 15 столітті відкрили морський шлях до Індії. У 1492 році вважають роком відкриття Америки Кристофором Колумбом. З 1519 по 1522 рік перше навколісне плавання Фернана Магеллана.